Тільки що ми були у чергового прокурора, відповідального за прийом громадян. Ну, відверто кажучи, людина не в курсі справи, яка буває. Не будемо казати, чи це Івана, чи не Івана, просто її на це послали, щоб нас прийняти, то ми з нею поспілкувалися. Але ми написали звернення на ім'я Пшонки, так? Щоб документально потім можна показати, знаєте, в майбутньому, коли Януковича вже не буде, бачите, ми вам звернення писали на ваше, що ж ви розказуєте. А тепер ви розказуєте, що ви ні в чому не винні, так? Ви будеш звернення на ваше ім'я. Так що ми звернення написали. Дві, по суті, якби вимоги, зараз я можу навіть зачитати, я від руки зараз це писав, тому що спонтанно так. Значить, перша вимога. Чи була відповідна справа передана з прокуратури Києва в якийсь інший орган? Якщо так, то на яких підставах і чому про це не було повідомлено заявникам? Тобто мені і Володимиру Тищенку. І друга вимога, чому так довго розслідується справа, 9 місяців попри запевнення Сергія Софієва щодо оперативності розгляду, коли планується орієнтовно закінчити слідство і на якій стадії воно зараз знаходиться? Ну це преамбула, там є ще преамбула, це дві вимоги основні. Тобто звернення прийнято, зареєстровано приймальні громадян, нам сказали, що приблизно протягом 5 днів ми маємо отримати якусь відповідь, хоча так само цілком можливо, що на нас будуть відфутболювати прокуратуру міста Києва, потім прокуратура міста Києва ще кудись відфутболить, ну подивимося. Ми в будь-якому випадку будемо ще робити звернення народних депутатів на відповідні органи, від цих звернень вони точно вже нікуди не втечуть. І будемо тримати це питання далі на контролі. Очевидно, що зараз, так би мовити, підсумовуючи, після того, що пройшла така знакова дата, 9 місяців, так, що вже прокуратура мала вже народити справу і передати цю дитину в суд, щоб суд цю дитину вже виховував. На жаль, у нас наші суди такі, що вони не то, що дитину не можуть виховати, вони ще ПЗ не виховують, але принаймні це мало все відбутися. Тому після того, як цих 9 місяців пройшло, зараз у нас закінчується літо. Я думаю, кожен з нас тут присутній може пообіцяти органам прокуратури, Пшонці особисто, що ми будемо тут навідуватись неодноразово в наступні кілька місяців і все ж таки примусимо їх покарати фальсифікаторів. Тому що кожен з нас має розуміти, це не питання Юрія Левченка, це не питання 223 округу, не питання Києва, не питання взагалі якби окремої людини чи окремої групи людей. Це питання взагалі основоположних прав українців обирати свою владу. І якщо ми не будемо боротися за ці права,